час. Отже, почнемо, напевно, зразу з фіч, нових фіч ASP.NET-у, тобто які, ну, так декларуються, як, ну, найбільш важливими для нового релізу. Нові аплікації в Next будуть підтримувати side-by-side support. Тобто, що це означає? Означає то, що фактично ви можете хостити свою аплікацію незалежно від того, який фреймворк встановлений на машині, де ви хостите. Вони досягаються тим, що фактично весь .NET разом з вашою вебною аплікацією буде йти цілим пекеджем. Тобто ви, коли деплоїте свою аплікацію, ви разом з ним деплоїте і повністю весь .NET-ний стек. Таким чином, коли ви ну, задеплоїли це, ви можете деплоїти різні аплікації з різними версіями .NET-у. Якщо ви хочете там версію 4.0 на вашій аплікації, будь ласка, хочете 4.5, будь ласка. Тобто вони можуть іти паралельно і абсолютно ніяким чином не впливати на інші аплікації, тобто які там вже, допустимо, на сервері хостяться. Розлін. Ну, Розлін — це взагалі окрема тема, дуже велика. Це фактично платформа компіляторів, яка дозволяє вам ну, налаштувати, як буде відбуватися компіляція вашого проекту, тобто якимось, тобто фактично весь цей процес віддали вам в руки, як ви собі хочете це зробити, так ви це і зробите. Але основна фіча, яка використовується тут в Next, буде те, що вам не треба буде компілювати аплікацію, коли ви вносите якісь зміни. Тобто, по факту, Розлін тримає всю інфу в себе в пам'яті, то є якийсь певний файл watcher, який стоїть, який дивиться на ваші фактично файли в ваших бібліотеках. І, ну, тобто він бачить будь-яку зміну, як тільки ви натиснули сейв, він фактично сам підхопить, сам предкомпілює і буде тримати в пам'яті. Тобто, бенефіт того є такий, що фактично вам не треба зберігати збірки на диску. Ну, але зрозуміло, що ну, це потребує більше пам'яті, тобто для того, щоб всі ваші збірки трималися ну, фактично в пам'яті і не зберігалися. Це є набагато швидше. Тобто сама операція там зберегти на диск, там вичитати з диску, зрозуміло, що це повільно. Тобто в такому плані, якщо якісь зміни вносити real-time, вони, тобто, дуже швидко можуть бути відображені для вас. NuGet. NuGet — це вже, в принципі, не нове, і багато пекеджів шіпляться NuGet-ом, тобто все, що ви хочете, там собі якісь ваші розширення, якісь там ліби, фреймворки, все, що ви хочете там в своїй аплікації заюзати, ви фактично і зараз тягнете його з NuGet-а. Вони, в принципі, розвинули цю тему далі, і фактично весь ASP.NET, VNext, всі ліби, все-все-все, навіть сам core.NET може бути NuGet пакетом. Ви також будете мати можливість взяти, скласти фактично свій .NET core, тобто фактично ті ліби, які тільки потрібні тільки для вашої аплікації. І зашіпати ці аплікації разом з вашою аплікухою, задеплоїти, тобто фактично повний контроль над всім, чим ви використовуєте. Ну, в минулому, ну, наскільки там, інше, навіть в теперішньому, наскільки це зараз є, ви маєте .NET, маєте там купу всяких ліб, і ви хочете, не хочете, ви мусите їх ну, з собою підтримувати. Зараз фактично вони це все перебудували. Ви маєте можливість самі собі зробити такий пекедж, маєте можливість його затягнути з NuGet вже готові, типу зібраний готовий .NET. Ну, таким чином маєте, в принципі, вже щось готове, тобто, щоб не думати там, як зібрати і що вам потрібно.
Dependency injection, в принципі, не нове, воно і зараз є там в MVC-шних проєктах і інших проєктах. Єдине, що вони трохи його спростили, і такий простіший цей dependency injection inversion control. От, фактично, ви можете будь-що. Будь-які dependency оголосити в себе і його інжектити там в контролер, на Razor в'юшку. Можете взагалі його як пропертю позначити в себе в класі будь-де, неважливо, чи в контролері, чи в моделі, будь-де ви можете позначити. І ну, фактично вона вам заінжектується сама. Тобто, тільки єдине, що важливо, що треба буде її просто зареєструвати при стартапі. Я це покажу на демо. Наступне, змерджили в C-lib, MVC, WebPage, WebApp. Ну, раніше вони окремо йшли. Тобто, якщо ви хотіли там MVC використовувати, то вам треба було одні ліби тягнути. Хотіли WebApp, теж мусили тягнути свої інші ліби, хоча вони дуже схожі, от, але вам треба було це робити. Зараз вони фактично це злили в одну. Не в одну лібу, фактично в один пакедж, і ви можете це. Тобто він став трошечки меншим, і фактично весь функціонал всіх трьох фактично концепцій вам доступний. Cloud Optimized. Що означає Cloud Optimized? Зараз для того, щоб захостити свою аплікацію, вам потрібно мати. На сервері відповідно .NET, та? Тобто, якщо б ви хотіли аспенетовську аплікацію хостити. Вони це все трохи ну, оптимізували, це дуже схоже до попереднього, до першого пункту, тобто до side-by-side супорту. Вони збілдали свою .NET Core бібліотеку, яка займає всього 10 мегабайт, там трошечки більше, мабуть. От. І ви можете її використовувати фактично як переносну, можете її там знову ж таки разом з проектом на флешку скинути і будь-коли, будь-де просто простим навіть X-копі скопіювати, і у вас вже є .NET. Тобто вона маленька, вона дуже портативна. Ну, і це безумовно, це є плюс. Ну, але зрозуміло, що мінус того, що там набагато менше функціоналу. Але знову ж таки, він ще набагато менше ліп, тобто і відповідно менше можливостей. Ну, але знову ж таки, ви можете її самі там доповнювати, можете її самі переробити, там як вам подобається, і будете мати доступно все, що ви хочете. System Web. Точно, це є ліба, яка дозволяє нам працювати з ЄСом. От. І взагалі ASP.NET, він так ну, починався з того, що він був тісно заінтегрований з ЄСом, і відповідно без тої ліби не можна було працювати з такими об'єктами, як там HTTP Context і так далі. Тобто, зараз це знову опційно, тобто вам не обов'язково цю бібліотеку включати. Є багато вже інших бібліотек, які вам дозволять заінтегритися з ЄСом або, скажімо, самим захостити собі на якомусь своєму маленькому сервері вашу аплікацію. Тобто прив'язки до ЄСу вже більше немає. От, є можливість використовувати рідні їхні ліби, які вже Microsoft написав для того, щоб з ними заінтегруватися. От, трохи розкажу вам про K. Тобто ASP.NET VNext, він має таку кодову назву, як Project K. Там багато дискусій насправді в інтернеті, звідки це кей, тобто говорять про катану. Катана – це такий трохи давніший проект, він ще в 2012 році почався, який фактично розвинувся на тому, що створили нову специфікацію, називається OWIN, Open Web Interface для .NET. Тобто це така собі специфікація, яка декларує, як мають бути побудовані аплікації для вебу на .NET. Тобто хотіли це все стандартизувати, щоб
всі слідували якомусь одному процесу, і будь-яка аплікація, ну, була чимось схожа, і це було просто легше би тим всім управляти. От. Ну, але насправді то, ну, точної відповіді нема, чи це звідти стягнуто чи ні, але дуже-дуже схоже. Дуже схоже на те, що ASP.NET VNX – це, в принципі, продовження цього Катана проєкту. Якщо лишиться ще час, я розкажу про Катану. От, але це зовсім інше, це готовий, в принципі, вже продукт, який вже не девелопається, тобто він є, його можна піти в інтернеті знайти, стягнути собі ліби і використовувати його для своїх проєктів. От. Отже, що таке К? К – це фактично є сам .NET. От. Була така дискусія недавно, буквально там місяць тому, про то, чи треба перейменувати К на щось інше, бо воно не зрозуміло, що воно таке. Ну і вони хотіли перейменувати це на .NET. От, тобто, якщо це називається зараз К, тобто в майбутньому воно може називатися .NET. Ну, але я так бачу, що зараз по їхніх коментах на GitHub, що це забулися, вони вже про це, ну, тобто, не думають. Тобто, фактично, К для Windows, для вас. Тобто, це є консольна команда, яка відповідає тому такому невеличкій екзешці KLR. KLR – це, власне, екзешка, яка дає можливість вам загрузити .NET, тобто ту збірку lib, і відповідно загрузити далі вже вашу аплікацію. От. Для того, щоб її фактично оцей environment стягнути, тобто є PowerShell команда, яка вам затягне фактично цю екзешку, там їх небагато, і в тому числі оцей version manager, який дасть вам можливість стягувати нові версії там .NET, там маніпулювати ними. Допустимо, якщо ви стягнули декілька збірок нового .NET, які вони там зараз розробляють, ну, ви по дефолту вони у вас просто лежать, і для того, щоб вони були активні, їх треба активувати. От. Для цього є оцей KVM, тобто от така штука. Далі Package Manager, це теж все разом йде з пакетом цього Runtime Environment, з цим от .NET, по факту, так як він тепер називається. І це, по суті, той самий NuGet. Він дає вам можливості фактично маніпулювати пакеджами вже по відношенню до самого runtime environment. Тобто додавати якісь нові ліби в вашу збірку .NET, там видаляти. От сама команда pack ну, дасть вам можливість запакувати і вашу аплікацію, і разом з тою збіркою .NET, щоб можна було її там перенести на іншу машину, там на віртуалку закинути, захостити аплікацію. От. Так, що далі? Далі велика демка, то, напевно, треба буде зробити слайд-шоу. From current side. Давайте далі це швиденько прощолкаємо. Так, от, власне, сам environment. Він багатошаровий. Складається з чотирьох шарів. Тобто перший шар – це буде та прослойка, яка вам загрузить CLR-ку. Тобто це для, допустимо, для Windows-івських аплікацій це буде сам KLR.exe. Або якщо ви, допустимо, хочете вашу аплікацію хостити на ІСІ, це може бути ІС, тобто ви запустите ІС і за компанією з такою лібою Helios, який дасть вам можливість вже далі загрузити вашу веб-аплікацію. Або може це може бути написаний ваш якийсь власний хост. Тобто щось, що знайде
де лежать бібліотеки .NET-у, і зможе їх загрузити в пам'ять і подальшому передати ті аргументи, які потрібні для запуску аплікації. Якщо говорити про цей хост, тобто, от власне, це от той момент, де реалізується крос-платформеність для аплікації. Тобто для Windows це Keylar, і для, скажімо, для OS X і для Linux пишуться свої отакі от ці маленькі прослойки, які, знову ж таки, які загрузять вам ці бібліотеки. От. Фактично так от і буде. Тобто ми загрузимо цей CLR-хост, це буде якийсь процес, він буде собі в пам'яті. Його далі задача взяти, загрузити ті бібліотеки, загрузити CLR. Тобто він створить вам якийсь app-домен, куди погрузяться всі ліби, і викличе вхідну точку вже для managed-коду. Тобто це вже фактично будуть ваші ліби, тобто з аплікації. От, таким чином. Тобто загрузиться CLR туди, відповідно, ну, будь-який зараз, будь-яка версія цього нового .NET, ті, які девелопуються, вони йдуть з SimScoreLib збіркою, тобто основна збірка, яка там знає про рефлексію, memory management і так далі, і так далі. Ну, без якої фактично .NET, напевно, би не прожив. От. Також SystemDLL теж має певні свої типи, от, які би теж всюди використовуються. От. Це є ваша аплікація. Тобто далі це задача хоста, в принципі, загрузити збірки самої вашої аплікації. От. Це буде рівень 2. Ваша аплікація, це є другий рівень в тому всьому. Далі йдуть цікаві такі штуки. Є спеціальний контейнер, який буде знати, звідки грузити ваші бібліотеки, і фактично це можуть бути навіть не тільки бібліотеки, це можуть бути і вже проект. Тобто, якщо у вас, допустимо, є от вхідна точка в проекті якомусь, і є ще один проект. Тобто воно буде загружати ваш навіть проект. Не обов'язково мати DLL-ку, знову ж таки кажу, бо є Roslyn, який фактично це все собі в пам'яті протримає, і вам не треба мати DLL-ку. Або це можуть бути NuGet Package. Тобто ви можете мати, можете свою аплікацію спакувати в NuGet Package, і знову ж таки цей контейнер буде знати, як, звідки грузити. Тобто така штука. От, власне, рутлодер, да, це от, він є основний, він грузить, по суті, з DLL-ок. Тобто далі він створить цей рутлодер, створить ці лодери для NuGet пакеджів, для проекту в межах solution-а. От такий от. Далі і відповідно викличе вхідну точку вашу аплікацію. Тобто це, в принципі, може бути будь-яка CSS-ка з мейном, або якщо ви хостите в якомусь веб-сервері, там, то це буде фактично бібліотека, яка стартує цей веб-сервер. Це про core. Application host. От, що таке application host? Це є, по суті, сервер, де відбувається якийсь пайплайн. Тобто це може бути ваш сервер, написаний власноруч, якийсь маленький. Це може бути інший, будь-який є такий веб-сервер, зараз теж написаний фактично ними, який це не ІС, це власний сервер, який дає можливість вам створить якісь там сокети, лісенери, які будуть слухати запити. От. Якщо говорити про інтеграцію з ІСом, то фактично це все, що аплікація, це буде ІС. Тобто він собі буде загружати і вашу аплікацію, відповідно там і сокети, і цей весь пайплайн буде слухати.
Так, на тому моменті ще додаються лодери, про які я говорив, тобто, щоб загрузити інші пакеджі. Ну і вже сам мейн викличеться з цього хоста. Тобто це залежить від того, знову ж таки, якщо ви хостите на якомусь своєму сервері, чи це по факту вже ваша аплікація є там сервером, тобто сама там має, ну, свій пайплайн там з HTTP-реквестами. Ну, фактично сама ваша аплікація, де вже там все і відбувається. Тобто в аплікацію, відповідно, там можете грузити все, що стосується ASP.NET, там Entity Framework, і всі ті ліби, які вам потрібні, власне, на вебі. От. Така от структурка. Так, мабуть, я зразу почну з Visual Studio і не буду цей слайд показувати, бо це по суті то, що тип проекту, який зараз підтримується в новій Visual Studio, фактично він буде нам доступний. Зараз ще хвилинку я законнекчуся. Може, поки що є якісь питання, то задавайте, я поки налаштую. Окей, якщо немає, тоді поїхали з демкою. Мабуть, створю новий. Нова студія CTP5, тобто не сама остання версія вийшла шоста. Не стягував, бо тому що мав і так проблеми з цією п'ятою, коли я перший раз її стягнув, купа всього не працювала, тобто там трошки напряжно це все заінтегрувати і так далі. До речі, рекомендую, якщо хочете ставити собі CTP5, оскільки вона йде вже з цим Scalar Environment, з цим новим .NET, з цією коркою, ставте на віртуалку, щоб ви собі на своїй машині нічого не поламали. Поможе таке бути. File New Project. Додали новий тип проекту. ASP.NET VNext. Я покажу раз, допустимо. Хай буде так. Це новий темпліт, по суті. От. Є старі, про які там всі знають, і дали нові, які вже суто будуть підтримувати цей новий .NET. От. Зразу можливість я хостити на ажурі, але я думаю, що це, да, це вже стара фіч. Окей. Трохи це часу займе. Да, зразу скажу, що тепер є новий тип проєктів. Він тепер не C Project, тепер K Project. От таке от, така от назва, відповідно до самого core.NET. З цього C Project повиносили трохи зайвої інфи, яка, в принципі, не має відношення до самої структури проекту. Тобто якісь там конфігурація build environment, там референси, dependency, от такого плану, якісь build таски, там, допустимо. Це все звідти винеслося і фактично лишилося в самому K-проєкті. Файлі лишилося фактично все, що відповідає за структуру. Та що ж варто сказати, що тепер не треба там брати, включати якийсь файлик в проект, як ми там колись робили. Якщо він лежить в папці, то він вже в проекті, тобто він вже включений в структуру проекту. Тобто, основне, що вам треба кинути просто в папку проекту. Так, дивіться, що зараз відбувається в самій консолі. Фактично, проект приїхав з NuGet пакеджами, які самі ресторяться. Тобто вам не треба кожного разу зберігати все, що ви собі підключили до проекту через NuGet. Вони кожного разу, коли ви загружаєте аплікацію свою, вони кожного разу собі автоматично підтягуються і обновлюються. Тобто, фактично, їх маєте NuGet пакедж і все. Тобто не треба мати ліб. Маєте NuGet package, ну, на NuGet зайде, стягне вам все, що треба до проекту, порезолвує всі dependency, що вам треба. От така от фіч. От.
Бачите, трошки помінялося тут в самій структурі. Появився якийсь там www root, це фактично папка, звідки ваш веб-сервер буде ну, хостити вашу аплікацію. Появилися dependencies. Це, в принципі, дуже схоже на перепрошую, це не це референс є. Dependencies це фактично є зовнішні якісь. Тулзи, які вам трохи спрощують роботу в вебі. От, може, хтось користувався, не знаю, Бавером. Бавер це такий джаваскриптовий, я не знаю, чи це фреймворк, який дає можливість затягнути вам, ну, скажімо, якісь JavaScript-таскранери. Або, тобто, автоматизувати якусь таку більш UI-ну роботу. NPM є, NPM підтримують для того, щоб NPM, власне, вам просто затягне цей бавер. Є такі штуки, от бачите, сам бавер, що він може підключити вам і Bootstrap, і jQuery, тобто це все налаштувати і так далі, і так далі. Ви про це можете собі, ну, тобто вам не треба цього робити вручну, це автоматизовано. Можна питання зразу? Да. Бавер це теж буде робити автоматично, тобто мені в проєкті не треба Bootstrap і jQuery тепер тримати, просто при білді бавер його достягувати чи як? Власне, це вам треба буде налаштовувати. Я зараз покажу. Тобто є сам цей тепер новий core файл project.json, і тут ви собі таски можете налаштувати. Ви можете налаштувати сам бавер, да, тобто це є task runner, і ви можете, ну, повністю якби його конфігурувати. Да. Тобто можете і не тримати собі в проєкті, може затягнути. От. Що він ще? Розкажу ще тоді про грант трохи, раз ми вже зачепили. Сам грант, фактично, то він дасть можливість вам, допустимо, автоматизувати мініфікацію, допустимо, в проєкті. Ви підключили, допустимо, грант, налаштували його на якийсь таск і. Ну, фактично, бачите, дуже багато тут цього має. Може вам мініфікувати, може вам якісь бандли робити з цього, що ще, там, TypeScript, допустимо, скомпілювати, що, less, sass, тобто всі ті таски можна робити. І це теж все налаштовується з допомогою тасків. Тобто, якщо це... Далі я покажу про це просто. Далі референси. Бачите, яка штука є в референсах. Тобто є ASP.NET і ASP.NET Core. По суті, зараз це є ліби, які лежать в мене на машині. І звідти воно, власне, їх підтягує. Тобто, коли ви інсталюєте оцю Core, оцей KLR, Runtime Environment, будете мати можливість працювати з різними версіями, вже різними готовими збірками. Є якась core, бачите, йдуть все, все йдуть пекеджем. Фактично я можу показати, як воно виглядає. По дефолту закидає в вашу папку, якщо зайдемо, це ваш юзер, да? І маєте тут KRI, Runtime Environment, маєте пекеджі. Таким чином, це фактично є 4 різних версії .NET. Вони тут зібрані. Виглядають у вигляді NuGet Packages. Звичайно, є бінки, але можете їх там ліпки можете повикидати їх. NuGet Package сам затягне, оскільки має специфікацію до того. І це фактично вони є тут зареференсені. Тобто, якщо би треба було доповнити, скажімо, core чимось, ви можете просто взяти туди і закинути лібу в цю папку. І фактично вона вже буде доступна з вашим проєктом. Для чого це робиться? Для чого нам взагалі ці референси в проєкті? Якраз власне для того, що коли ви будете деплоїти аплікацію свою, воно вам. Фактично, цей .NET і разом з аплікацією задеплоїть. Я покажу, що це вже готово задеплоєно. Якщо зайдемо в apt-root, packages, маєте.
Тобто, коли ви деплоїте аплікацію, ви фактично разом з аплікухою весь дотнет взяли і здеплоїли. І фактично можете взяти от там, сорі, не та папка. Фактично можете взяти цілу цю папочку, перенести з собою і на будь-яку машину, і все готово. Тобто не треба дотнету на машині мати. Так, тепер це саме цікаве по структурі проєкту. Тобто, я вже казав, що взяли, винесли з C-Project'у все, що не стосується самої структури проєкту, закинули сюди. Тобто, тепер це такий собі JSON-файл, який вам, в принципі, ви можете тут додавати там, референси, конфігурити там самі команди, тобто це трохи згодом розкажу. От, тобто, якщо вам треба було зареференсити щось, то ну, по ідеї, все, що вам потрібно, просто кинути, от, допустимо, сюди, щоб нам там діагностікси. Це все є NuGet package, вони всі фактично підтягуються з нету. Отак, якщо засейвити, воно, побачите, що тут зараз ресторінг буде. У нас ще є вікні. От, є ресторінг, показує. Тобто, фактично, тягнеться з нету, зараз оця ліба протягнулася, все, вона у вас є, типу, включена в ваш проект. Ну, і знову ж таки, в бін-папці, от, сюди, в апп-рут, при деплойменті, в пекеджах вона буде у вас включена. От. Дуже круто, бо, кажу, можна банально повикидати все, що не потрібно, і ну, фактично використовувати тільки те, що вам треба в проєкті. Далі трохи про команди. Значить, що таке команди? Команди – це фактично це то, що тут ви налаштуєте entry point, тобто вхідну точку в вашу аплікацію, що буде робитися. От, вони будуть доступні ззовні, ви можете з консолі викликати команду і далі фактично, що відбудеться, ну, буде шукатися вхідна точка от в цьому, в цій бібліотеці, передадуться от такі от параметри, тут можна налаштовувати. От, тобто, от в цій самій бібліотеці є, допустимо, на вхід в методі чекається якась там, ну, фактично опис, який, ну, яку лібу далі загрузити, де далі вхідна точка, тобто, і далі, тобто, такі собі вкладені, да, тобто, цей, тут ми передаємо, допустимо, це наш хост, тут ми кажемо, який сервер нам, в принципі, запустити, і далі передаємо параметри, там, на який реліз слухати. От, можете свою команду додати, допустимо, так. Web1, і зробимо, так. Давайте можемо скопіювати оце все саме. Скажемо, захостимо ту аплікуху на іншому порті, допустимо. От. То це в результаті, коли це все задеплоїться, то можете командою два рази, ну, захостити аплікацію на різних портах. Це вже, в принципі, залежить від цих бібліотек. От. Це, власне, ті бібліотеки, які вам дають можливість від'єднатися від EIS. Бачите, це простий веб-лісенер, тобто це не EIS. От. Це просто якийсь простенький сервер написаний. Так, далі фреймворки. То, що я вам казав, що якщо вам треба розширити фактично .NET цю корку, ви можете там лібо закинути, але якщо ви не хочете ну, її просто модифікувати, тобто це ж була, от, вона фактично у вас на машині лежить, вона для всіх ваших проєктів тоді зміниться. Просто як dependency можете додавати сюди щось. Так, це вони тут вже поміняли, окей. Є dependencies, все окей. От.
Ну і фактично цей ваш ASP.NET, тут сама версія, яка сам core, який буде йти з вашою аплікацією, можете його розширювати, буде тільки розширюватися це, що задеплоїться. Додаєте, знову ж таки, все те саме, що в dependencies тут. То це стосовно тільки вашої, що стосується тільки вашої вебки, а це, що стосується самої корки, яку ви хочете використовувати. Таким чином. Такс. Це про компіляцію, тобто exclude, це то саме, що було в старих проектах, там правою кнопкою compile options. Тобто тільки тут єдине, що можна взагалі налаштувати цілі папки там, або там типи файлів, які ви хочете виключити. Теж то, що буде деплоїтися фактично всюди в VVRU, теж виключається звідси. Стосовно цих. Стосовно бавера і гранта, фактично самі скрипти, які ви можете наконфігурити. Тут є прив'язка до build івента і далі саму таску. Тобто, якщо добре знаєте, знайомі там з грантом чи з бавером, і знаєте їхні команди, можете. Фактично їх тут собі при білді налаштувати. Така штука. Питання. Ну, в мене є наступне питання. От в попередніх версіях ASP.MVC у нас були папки Content і Scripts, в які ми вклали свій CSS і JavaScript. Тут таких папок вже немає, тут є тільки бавер. Як мені тепер кастомний свій JavaScript і CSS до аплікейшена? Мені треба його як бавер пакет оформлювати? Фактично, ви можете знову ж таки собі додати в проект, тобто нічого вам не заважає, і воно вам разом. Тобто, якщо будете мати ту папку, воно вам в root піде. Але якщо хочете заюзати бавер, то можете це автоматизувати знову ж таки, там чи грант. Маєте просто скрипти, які вам. Автоматизують то, що треба робити. Куди, що, Ну, ясно, просто питання, як без практик. Ну, ясно, що папок можна різних додати. Просто в попередніх версіях вважалося, що ми скрипти складаємо скрипт, контент складаємо контент, а тут воно, які тут пропонуються практики, як це робиться тепер. Пропонується юзати грант, але старенник ніхто не відміняв. Додаєте папку, і воно вам йде в VVRoot сюди. Зараз ця CSS-ка фактично вона зробилася, вона автоматизувалася цим грантом. Можете зробити то саме, просто додати папку в цей в аплікацію, і вона вам піде на хост. Так? Тобто є таке. Так, ще питання. А ще хотілося б на layout page подивитись, як воно і ці скрипти і CSS там підключають. Ну, що саме є тепер аутпутом в цьому? Давайте глянемо на View Start, що в нас є. Такс. View Start. Давайте. Все, в принципі, то саме. Хочете, включаєте скрипти, так як було. Тут мало що помінялося. Фактично мінялися більше корка і додавалися такі автомейшн таски. Тобто все старе воно є, тобто воно нікуди не ділося. Тобто, якщо говорити про сам стиль роботи, тобто, думаю, що проблем не буде. Тобто, це все зробилося таким чином, щоб якомога легше було перейти. Єдине, що кажу, що додали просто багато нових можливостей, які, в принципі, я думаю, варто використовувати. А як на рахунок підтримки старих ASP.NET фіч? От в MVC 5 була ще підтримка старого ASP.NET, можна було на ЄСІ то все захостити. Так як зараз це все не на ЄСІ, а
як тепер з підтримкою ASP.NET і веб-пейдж, наприклад, технологій? Дякую, гарне питання. До речі, так. Підтримка ЄС насправді залишилася, але для того, щоб підтримувати ЄС, трошечки перебудували і врубили інші ліби, які вам дадуть можливість заінтегруватися з ЄС. Навіть зараз по дефолту, якщо я запущу, ми захостимося на ЄС. Але для того є ці новіші ліби, зараз я попробую їх знайти і вам показати. Такс. Сервер ЄС. От такі от штучки є. От. Тобто це фактично сам пакет, якщо можна зайти подивитися, що в них всередині повкладали. Бачите, вони їх просто взяли, всі повністю розібрали, все, що старе було, і намагалися збирати тільки самі необхідні речі. От. Фактично, якщо хочете на ЄСі хостити, то включаєте цей NuGet package і вперед, тобто повністю підтримує таким чином. Ще питання? Таке ж питання, а щоб мігранути існуючу старий application на новий, воно краще викидати старі пакеті, додавати оці нові, чи краще просто сам WebUI проект створити цим новим темплейтом, а туди закинути старий контент? Стосовно підтримки старих, так, це таке болюче питання. В них якби все-таки будь новий і тоді додавати. Якщо з існуючими, то так просто не змігруєш. Це фактично новий, повністю все нове тут. Розумієш, бо тому що навіть сам C-Project тепер вже не C-Project, а K-Project, і там вже зовсім все по-іншому. Наразі я цього немає. То для старих є старий проект, старий тип проєктів ніхто ніде не видаляє. Да. Тобто старі вони далі підтримуються. Єдине, що це новий тип. Давайте ще скоренько розкажу по стартап файлу. То фактично така штука, яка на конфігурить вже вашу аплікацію. Вона, як я вже казав, цей ASP.NET він побудований за цією новою концепцією OWIN, де фактично розділено все. Тобто розділено хост, розділено сервер, розділено фреймворки, які використовуються, і ваша аплікація. І це ви все можете конфігурити і підключати якраз у цьому стартап файлі. То спочатку, в принципі, така штука, додати ці dependency, можете додавати там entity framework, identity номер, тобто, то фактично є вже саме ASP.NET. І далі обов'язково їх там заюзати. Да? Тобто такий пайплан є. Це фактично, не знаю, не зовсім розумію, для чого це було зроблено, їх спочатку реєструвати, а потім включати views. Можливо, для того, що їх там треба на стартапі загрузити. Тобто при кожному реквесті, то, що тут наконфігурено, при кожному реквесті, все фактично буде, є кожен обробник. Уявіть собі, що фактично всі компоненти, які включені сюди, вони пропускають через себе реквест. Якщо добре знайомі з ASP.NET, то це є HTTP модулі, якщо я не помиляюся. Тобто модуль, який пропускає через себе... Це навіть наскільки ASP.NET, скільки EES, його архітектура. Так, дуже влучно, дякую. Це фактично є ті модулі, які ви можете тут використовувати. Можете свої дописувати і тут просто включати і використовувати як request. Така конфігурація. Що ще? Давайте ще покажу dependency injection, така простенька штука. Допустимо, візьму якийсь контролер.
зроблю так, public service, pardon. Ну, якийсь, допустимо, є мій сервіс, так? Тобто щось я хочу там робити, неважливо що. От таким чином зробимо якусь одну пропертю. Скажімо. Маємо собі якийсь сервіс і ну, фактично хочемо його включити всюди, допустимо, там в обробку реквеста, от, чи на контролері, от, чи на в'юшці. Можна його сам цей dependency injection тут додати. Є три різні типи, тобто там transient, scoped і singleton. Ну, зрозуміло там, да, що transient це фактично на всі реквести, scoped це в межах реквесту і singleton це, ну, фактично один єдиний інстанс. Це буде scoped. Скажімо так, my так, я зберіг. А можна в скопі сесії робити так само? В скопі сесії думаю, що так, а точно от не скажу. Тобто треба подивитися зараз з хвилинки гляну з цих трьох. Що воно дає можливість? Let's go. Значить, проблема, що є з тим, що от год. Можливо, я мав би його оголосити, напевно, десь в іншому місці. Ну, словом, можна оголосити свій якийсь сервіс, чи будь-що там, скажімо, щось буде в базу звертатися, і тут його додати як фактично як, ну, як сервіс. І відповідно там вже в контролері там, чи де-небудь. Можете там оголосити, сказати, що я там хочу, там, my service, от, і кожного разу, коли цей action controller буде викликатися, тобто, стандартно, можете його. А от таке питання, а який тут контейнер використовується, щоб там документацію по ньому подивитися, почитати? Це власний, тобто, вони тут, тобто, це не там, з один з якихось відомих, тобто там це не Windsor, там що там ще в нас є якісь там Unity, здається, да? От це от власний еспонетівський, тобто самі написали такий маленький якийсь. От. Я можу стайн інжект поставити, є? По ідеї можете, да, ну, але можете, там є спеціальний, на стартапі спеціальна можливість заінжектувати свій дизок. Той, який йде в комплекті, він дуже-дуже мінімальний. Якщо вам потрібні якісь просунуті фічі, вам по-любому прийдеться якісь свій підключати. Але
для багатьох задач того, що є, вистачає. Так. Ще питання давайте. Можу ще тоді в двох словах, якщо є ще, в принципі, 2-3 хвилини, давайте ще про Катану розкажу, бо, в принципі, це теж має відношення до ASP.NET і Vinext. Специфікація. На основі цієї специфікації було побудовано, власне, цей проєкт Катана. Що це таке? Тут знову ж таки описані стандартні механізми, які мають бути імплементовані для того, щоб реквест хендлився вашою аплікацією або сервером. Два ключові моменти є такі от, маєте реалізувати iDictionary, тобто фактично об'єкт, який буде як ключ містити собі оцих декілька стрінгів пропертів, тобто то, що описує request body, хедери, метод і так далі, і так далі. От, протоколи. Фактично, що сам HTTP request описує. І фактично value, тобто це ви маєте реалізувати. Тобто, якщо ви отримуєте там request body, то ви маєте там реалізувати відповідно стрім, який буде цей request body хендлити. І відповідно оцей далі dictionary буде використовуватися в цьому стартапі кожним об'єктом. От зараз я згорну. Точніше, не звернув, а розвернув. Фактично в стартапі ви будете мати оцей набір сервісів, які би мали реалізувати цей овін. І це зараз настільки підтримується цим ASP.NET. Тобто всередині є така штука. Це вже все екстеншн-методи написані до них. До цих сервісів, але всередині вони власне працюють з тим dictionary і працюють власне з отим делегатом, тобто який фактично що він робить? На вхід отримує цей dictionary, його обробляє і вертає вам таск. І коли таск завершується, наступний фактично обробник цього dictionary, цього реквеста може підібрати вже знову ж таки цей dictionary і теж його обробити. Тобто це таким чином реалізовано цей власне пайплайн і ісу в новому ASP.NET. Про Катану коротко я вже розказував. Тобто є хост. Фактично це знову ж таки може бути проста командна стрічка, може бути цей KLR, тобто який там базовий .NET грузить, може бути ІС. ІС, якщо вже йде ІС, тоді вже фактично ви маєте і хост, і маєте і сервер зразу. Тобто зараз, якщо ви працюєте з ІСом, ви маєте і сервер, і хост для процесу. Сам сервер, маленькі сервери є, WebListener, який показувався в проєкті, Helios, який, це фактично ліба, яка вам дає можливість прив'язати ваші нові аплікації до ІСу. І Kestrel, це, здається, сервер для OS X, якщо я не помиляюся. Тобто це вже безпосередньо можна використовувати для кросплатформеної деплойменту. Тобто ваша аплікація може хоститися, якщо ви зв'язуєте оцей Kestrel.
Middleware, зрозуміло, тобто там MVC, Static Files, Entity Framework, знає, якісь просто датабейс ORM-ки там, чи прості там Linky to SQL, Identity нове. От. Це фактично то, що вже буде набудовано для, для вашої аплікації. Ну і сама аплікація, тобто ваша логіка. Таке. Так, ну так виглядає, що час, в принципі, вичерпано. Якщо ще питання, то задавайте. Тобто міг би ще показати по процесах, по самому, по самій корці, але це трохи вже буде, напевно, часу ще займе. Якщо є питання, давайте. А як на рахунок Continuous Integration, чи немає ніяких проблем на білд-сервері, чи там не треба ставити студію, наприклад, і там кучу софта, щоб це все білдилось? От там, наприклад, на TeamCity чи KFS, от чи є якісь відомості, як це зараз працює? Ну, дивіться, по ідеї, мала би бути оця корка, я думаю, що цей key runtime мав би бути на білд-машині. От. Бо якщо ви хочете просто збілдити на проєкт, якщо ви вже деплоїте, то фактично вам на машині, на яку ви деплоїте, не треба нічого, тому що ну, фактично весь .NET з вашим цілим пакеджем вже туди прийде. Тобто, да, якщо це конфігурація білд-машини, то обов'язково тяніть, зараз покажу, що. Мабуть, я це просто включу обов'язково в... в саму презентацію і розішлю, тобто це є PowerShell команда, яка вам затягне цей KLR. Дивіться, вже в 2013 студії, щоб не ставити цілу студію на CI, з'явилася така штука як Build Tools. І я бачу, що є і для 2015 так само є Build Tools, які собі решту депенденці собі дотягнуть. Просто от самі от темплейти, наприклад, на TFS білд процесів, от вони заточені під MS Build. І як там це все зараз із цим новими білд-тулзами? Трохи не зрозуміло. Ясно, що їх можна поставити, але як самі білд-сервери з ними інтегруються? Ну, TeamCity як мінімум має command line на крайняк. Типу, а до моменту релізу я більш ніж впевнений, що там з'являться вже готові типу темплейти і впізнавання проекту. З Дженкінсом, в принципі, проблем не повинно бути, тому що він, в принципі, неявним чином працює через command line. Ну, в принципі, як і TeamCity, так що вам не фіг, чи MS Build запускати, чи запускати щось інше. От дивіться, от це команда, яка вам затягне цю корку, цей CLR. Тобто, якщо ви хочете вже з нею працювати і не ставити 15-ї студії. От. Тільки єдине, що в режимі адміністратора її треба запустити консольку. Пардон. Yes. От. Тобто, бачите, воно вам затягнуло цей KVM. І воно поклало її по замовчуванню в папку, вашу папку вашого юзера. От. Далі працюєте просто з ним, дуже прості консольні команди, KVM, list. Сорі, мушу бігти. Добренько, тоді всім наразі дякую. Презентацію вишлю. Якщо ще якісь питання, то буду чекати до емейлу презентації. Або напряму до мене зв'язуйтесь. Дуже всім... Спасибо большое, що було інше. До побачення, щасливо.